Андрій Шараскін, до вас запитання. А, ті висновки, які ми повинні робити ось після шести років, після тих подій, які тоді були на Майдані, чи зроблені вони по ваших відчуттях глобальні для народу? Я взагалі не впевнений, що будь-який народ, якщо просто ми говоримо про народ, може робити якісь висновки. Для цього ну, абсолютно, якби просто ми ж знаємо, що сума набагато. Глупіша, ніж одиниця. Народ не може робити висновків, і це не його завдання і функцію. якби Це вже вибрані представники або ті, які беруть самі на себе ті повноваження, які ставлять вимпили, які маркують територію, які проводять відліки від точки до точки, які є переломленими або немає переломних. І тобто, я би до персоналі конкретно говорив, бо це навіть не функція, це здатність взяти на себе цю функцію. Але м, я б трошки вище повернувся, тому що ми зараз в, такому, в такій ситуації про, про що говорилось: з невіри, роздраю і ще чогось. Ну, зрештою, е, цінності, про які говорилося, там. Я не знаю, наскільки їх багато, але свобода, рівність, закон один для всіх, про який багато говорилося. Ми їх не досягнули, і тому революція не завершилась, і система не змінилась. Вона антилюдська, антинародна. Вона не враховує інтереси будь-кого з нас. і та Невеличка частина, які управляли цими територіями без нас, вони переформатувались в інший консенсус, набрали інших облич, знов продовжили управляти без нас. Зараз знову управляють без нас. І ми, тобто, революційний процес ох, це вже бачите, не так просто. Революційний процес не завершений. Війна поки що не виграна, і нам потрібні маркери, звісно, куди ми йдемо. І отут лунали слова про те, щоб не опускати руки, що поки ми пам'ятаємо і це. Якщо принаймні хоч хтось пам'ятає і не опускає руки, то точно якби щось буде відбуватись, мені так видається. А найголовніший інсайт, який я отримав за крайні роки перше, що такі люди у нас є. Що <плес> <плес> на жаль, на жаль, е... Такі речі вони не передаються по, по, по крові, по спадковості, е, по сусідству, по родинним зв'язкам. Вони одиничні, це, на жаль. Е, ще один великий жаль про те, що таких людей дуже мало. І е, ще гірший жаль з того, що з Майдану і з війни. Їх не стає більше. Вони не оновлюються і на місце загиблих, або тих, хто відійшов, або тих, хто склав свою зброю, упустив руки, вирішив або вкоротити собі життя, або позбутись того всього взагалі, не приходять нові. Оце дуже великий страшний жаль. І ще один момент. Я не знаю, чи ми будемо про це говорити, тому що і Майдан, який показав безпрецедентну синергію. ми знаємо, що це серйозна наука, яка вивчає якраз зв'язки, які утворюються. І війна, яка показала якраз цей прояв громадянського суспільства, ми ж до цього не знали, що це таке Таке несвідоме якесь, яке, ніби і свідомо, і несвідомо. На це звернув увагу Ян Томбінський, він е, е, посол Євросоюзу в Ватикані. Він сказав е, потрясаючу річ. Він каже: Ви уявляєте собі, що ви зробили? Яка? ну Як ми намагалися там щось. Каже, Я всьому світові і в Європейському парламенті говорю одну річ: зверніть увагу. Не держава. Захистила своїх громадян. Громадяни захистили свою державу. Я хотів трошки дві репліки стосовно того, що сказав Остап. Друже, Остапа, дуже хороша метафора про стрілу, але куди вона направлена, нам, якби мені видається, що тут ми знову будемо займатися самоїдством таким. Трошки от про те, що там проросійські, не про російські, інші, проамериканські, ще якісь. Ем, це, це одне стосовно куди його спрямувати через і через все інше, але куди. Е, а інше, от ви сказав про те, що дуже-дуже мало і нас мало, і часу мало, і всього іншого. І про те, що що ж робить. Ви бачите, що відбувається неправда, як каже Греко-католицька церква, та й взагалі християнство, якби про те, що якщо ти бачиш, що відбувається якась неправда, і розумієш, що це неправда, що це зло, то ти маєш цьому перечити і робити так, щоб це не відбувалося. Знищувати це. Бо ну, якщо ти це розумієш і не знищуєш, то ти такий самий грішний. Ти співучасник, ти не просто відсторонний. А от все це жиле, про що ви говорите, це просто мені чомусь хочеться вірити в те, що дуже багато хто не розуміє і власне каже, що яка різниця? Він не усвідомлює, що це зло. І поки він не усвідомлює цього, то він насправді не є грішним. Я би поборовся такий за тих, що не усвідомлюють, які ще не є грішними. але якраз з тим, щоб. І дуже жорстко. Дуже жорстко от якраз боровся з тими, які чітко розуміють, що є гріх, і роблять вигляд, що його не помічають, бо це такі зовсім різні речі.